Наскільки відкрито, прозоро та публічно працює міська влада у Хмельницькому, досліджували з липня по середину вересня. Моніторинг проводили активісти громадянської мережі «Опора». У результаті визначили, цьогоріч індекс публічності Хмельницької міської ради становить 48% зі 100, а це на 5% нижче за минулорічний показник. Це були моніторингові візити і моніторинг сайту міської ради, запити, отримання відповідей на запити, ну і, звісно, газета «Проскурів», тому що там навіть більше друкується, регулярніше друкується інформація про виконання міського бюджету, про регуляторну політику. Учасники проєкту вивчали діяльність міської влади у 22 містах України. Окремо оцінювалася робота міського голови, виконавчих органів і депутатського корпусу. Щодо Хмельницької муніципальної влади, майже всі показники цього року гірші за торішні. Депутати, наприклад, взагалі, ну, виборчі посади, депутати і міський голова взагалі мали б більше проявляти публічності і саме в розділі підзвітності, то цього року, як і минулого, наприклад, не був затверджений графік звітів депутатів. Навіть на сайті опубліковано тільки один актуальний звіт, хоча в відповіді на запити мені було повідомлено, що прозвітували перед виборцями за поточний рік 4, здається, депутатів. У діяльності міської влади бракує прозорої звітності, кажуть громадські активісти, а ще відкритості. Доступу, на жаль, до громадян, до засідань є з цим проблема. В регламенті не прописано, змін до цього часу не внесено. Це я особисто знаю. Отже, за показником публічності міського голови, Хмельницький посідає серед інших обласних центрів 13-те місце. Трохи гірший показник демонструють виконавчі органи. А от публічність депутатського корпусу міста цьогоріч на рівні 34%. За цим показником Хмельницький кращий лише за Харків. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.